Уходим, уходим! Що таке? А що? А чого не гол? А чому? Ну,
Красава! Вот он! Вот это да! Кто накрывает поляну? Миша! Ярослав, за то Thank you.
одного голосу буде. Кирюк, давай сюда. Глеб. Что такое? Ну типа Валидольно? Красава! Лыбить! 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 Сейчас, хлопцы! Лыбить! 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 Лыбить!
Він дуже хотів забити гол. Ближе, ман, смело!
Враження. Да! Вітаємо чемпіонів. Молодці, красавці. Суперово. Давай,